Як створити родове дерево. Проведіть пошукову роботу. Дізнайтеся у старших родичів, хто входив до вашого роду. Підберіть фотографії родичів. Підготуйте інформацію про кожного члена родини. Підготовлені фотографії членів родини розкладіть таким чином. Діти це крона, батьки гілля. Що нижче до коренів, то старші члени родини. Так виходить родове дерево. Спробуйте, використовуючи підказки, визначити, хто кому із членів родини ким доводиться. Слова підказки дівер брат чоловіка, зовиця сестра чоловіка, невістка дружина чоловіка, свекор батько чоловіка, свекруха мати чоловіка, тесть батько дружини, теща мати дружини, шурин брат дружини, свояк, чоловік сестри дружини, свояки чоловіки одружені на сестрах. Намалюйте на аркуші паперу родове дерево. На ньому вкажіть інформацію про членів родини, імена та прізвища, роки життя, місце проживання, рід занять або професія, місце в родинних зв'язках тощо. Підготуйте розповідь про свою родину, використовуючи родове дерево. Представте свій проект у класі.